Всім привіт, з вами Алінна Мел. І сьогодні я показую свого кота. Ну, він у бабушки живе, бо в квартирі мама не хоче його тримати. Кот, іди кушати. Кушати де? Кушати. Кушати, не чуєш взагалі? Алло. Не чуєш, іди? Його звати Байт. Його називав мій брат, старший, йому 18 років. І він назвав його Байт. Не знаю чого, захотілося йому Байт. Я хотіла назвати його Сніжинка, бо спочатку ми думали, що це дівчинка, але оказалося, що ні. І подивіться, які квіти у бабушки розцвіли. Бабушка вирощувала сама. Нема косточок, немає піца. Прокинувся зранку, а супчика чи борщика не хочеш. От хочеться тобі конфеток. І не знаєш, які купити. Чи просто шоколадку, чи конфетку. А я вам скажу. Купляйте коробку конфет. Міленіум. Міленіум. Завжди хороша штука. Ще у нас тут огород бабушки на у прихожій. Ось тут огірки ростуть. Ось такі. А тут помідори і квіточки. І ще я хочу сказати коту те, що я йому зміняю. Уже десь 3 місяці. Вибач, бай. Я тобі зміняю. Ні, тут всім котам міра. Я вас любила так. Вон, бачите, і зміняють мене теж. Ходить по сусідям. Печалька. Я її обращу. Ні. Я зміняю котів з хомяками. Я тепер люблю хомяків. Тільки от вчора я посварилася з Сасиком. Бо вона погризла мій носок. Це мій лучший носочок в мірі. Печалька. Ну, все. Я викинула їх. От такі от діла. Ну, я, звісно, не сильно люблю хомяків. А все одно я люблю котика. І Байта теж. Тільки от мама не дозволяє в квартиру його приносити. І інших котів теж. Бо мусор опять буде, і хто дивиться за ним буде, якщо ми уїжджаємо, то хто буде дивитися. Бо дідусі не можна дивитися. Байт. Ну, і все. І ще трішки розповім про дяді Юріного дома. Коли моя мама жила в цьому домі, дядушки і бабушки, то вона ходила до дяді Юри в гості. Тобто дядя Юра тоді був мальчиком обичним, і там жили ще дві дівчинки. Мама ходила до них, гуляла там, тільки от у дяді Юри не було там пола. Тобто було взагалі якісь дерев'яшки або... Стоп, ні, пола взагалі не було. Там була земля. Просто земля. Навірно, у них були лапки. Надіюсь на це. Ну, і от такі от діла. Вони там сиділи. Не знаю, як вони там жили. Навіть зараз подивіться, як у них заділено. Бачите, окна заліплені. І ще там жила
відьма. Це не легенда, а по-справжньому. Бо коли мама одного разу нам, коли вона закінчила 11 клас, дядя Юра підійшов до неї. Він, по-моєму, циган був. І, типа, ніхто із них не закінчував школу. І він, типа, думав, якщо закінчила школу, значить, все знайка. І взагалі все знають. Все-все. І, коротше, підійшов до моєї мами з якоюсь чорною книгою. Він підійшов до мами. І потім сказав їй. Ти що, по-справжньому там закінчила школу? Ну, да. А можеш прочитати цю книжку? Хорошо, давай, попитаюсь. Давай. Хорошо. Зараз. Якщо що, це не та книга. Тоді було написано на якомусь непонятному язикі, на англійському чи там на арабському. Невідомо, на якому язикі була написана та книга, але мама не розуміла, що там було написано. І вона думала, може англійська, але на англійську не схоже, бо там не було англійські слова, які були непонятні. І мама тоді... подивилася і не знала, що робити. Вона і не знала, що це означає. І сказала, я не можу нічим помогти. Я не розумію цей язик. Але мама зрозуміла, що це якась чорна магія. Бо вона там була написана по циганськи, чи як вона там, арабська, чи... Ну, коротше, слова якогось там язика, там, де найбільше чорна магія робиться. І отаке вона зрозуміла, що це точно той язик, бо мамі не подобалась мама дяді Юри. А дядя Юра знайшов цю книгу на маминому ліжку чи ще десь. І ця відьма ще досі жива. Вона десь ходить там на базарі, торгує чи ще десь. Але сюди не заходить. Навірно, в неї вже є свідом нормальний. Понормальніше, ніж оцей. І вона ходить туди. Бо дядя Юра не може нічим допомогти, ніде не працює, він просто ходить і просто на пенсії сидить. Хоча він молодший, ніж мій дідусь. Моєму дідусі 61 рік. Ну і він ходить на свою пенсію, ходить в магазин і купляє там водку, піво, наркотики колить і все таке інше. Ну, і зараз такі от діла в нього. Він просто ходить, купляє в магазині за свою пенсію, що тільки душа бажає. Тільки, не знаю, дом не купляє. І не роботи, нічого не робить. Така в нього ця. Ми йому ще давали воду, щоб огород його полить. І все таке інше. Але все одно він просто нічого не робить. Ну, ось такі от діла. А які ви історії знаєте про якийсь будинок? Можете зняти на свій канал. Я вам даю таку прекрасну штучку, ідею.
Що можна зняти про якийсь будинок, який ви хорошо знаєте, або просту легенду у вашому подвір'ї. Або іще щось. Поїхали далі. Ще в нас отакі от квіточки. Що таке? Він такий безпятий, ну, він, звісно, був грязний, ну. Алло, куди ти побіг? Куди в дом? Ну, бать любить заходить в дом. Ну, звісно, всім подобається. Там у нас живе дядя Юра. Він просто наш сусід. І все. І він тільки наркотики п'є, колить собі і все таке інше. І, коротше, тут у нього якийсь безпорядок, він в цьому домі живе. Це його не дача, це його дом. Там він взагалі, мабуть, пустий, мені дідусь казав. І ось таке. Тут бабушка на нас посадила ось тільки всього. Клубничка. Горобчик. Горобчик. Ну, горобчик влетів. Там у нас теплиця маленька. У нас була велика така, домик наче. Але він зламався. Тут у нас квасоля, по-моєму. По-моєму. Тут у нас кури, містер Курка. Що ти тут делаєш? Так, не треба мене клювати. Що ви зразу клюєте? Бабушки, тут більше було корей, але цих позарубували. Наверно, зараз вони, може, у доміку своєму будь. Не знаю, там, що там робить. Тут у нас грязно. Миші лазять, все таке. Ось тут вони сплять, вони там яйця несуть. Ну, от такі от діла у курей. Тут у нас спалюють бумагу. Тут у нас груша, по-моєму. Ну, все по-моєму, бо я тут нічого не садила. Тут у нас яблуня, це я вже точно знаю. Ну так росте повільно. Тут бджоли є. Мені страшно. Так, о, я знайшла зозульку. Що зозулька? Хто не дивився одного разу під Полтавою, то там розповідає, там були, розказували, типа, Юрчик казав, я знайшов зозульку. Зозульку – це, типа, ця, сонечко. Ось тут у нас агрут живе, росте. Тут у нас сливи, по-моєму. Але вони, по-моєму, по-іншому називаються. Коротше, нічого не знаю. Тут у нас дорожечка. Там кури. Нормально в них. Ну, отакий в нас огород. А кот, мабуть, вдома сидить і спить. Ладно, не сидить. Може бути лежать. Може лежать, може сидіти, може співати. Все, що хочемо робити. Тут у нас сарай. Тут у нас туалет. Показую. Такий от. Його, звісно, треба перемити. Бо з цілу зиму стояв, нічого не робив. Тут я не можу показати, бо тут замок. Ідемо далі. Тут у нас гараж. Їх не можна відкрити, бо вони замуровані. Тут у нас вікно до гаража. Ну, тут, ви знаєте, сусіди. Тут ворота.
О, а тут байт. Він не вдома, оказується. Да, байт? Що ти тут? Як позиваєш? Наверно, кушав суп. А ми все пропустили. Да, байт? Да. Я його не сильно даряла. Так що не треба мені писати, що я тут збиваю кота. Так, байт, не пий. Окей, кажу. Тебе є суп. Пий його. Не пий. Дай я тобі налью нормальної води. Надо знайти в що. Байт, що ти делаєш? Там було тісто. Я його тільки що цей за води. Бач, байт, попив. Ось такі от діла в нас. Там у нас кухня, там бабушка сидить. Тут у нас качелька. Ну, не качелька, а ця штука. Забула, як вона називається. Щоб кататися. Ось тут у нас вона була висіла. Ну, тепер вона поломана, бачите. Типа туди зараз треба просто підтягуватися, бо ще якось робити, але нічого. Ніхто цим не займається. Ну, коротко, там бабушка собі говорить, і тут у нас котик. Ну, він, звісно, грязний. Його не мили, мабуть, вже рік чи більше. От такі у нас діла з котом. І, коротше, завтра ми повинні з Варенькою Вікою зустрітися, щоб... знімати Салі Фейс. Тільки я не буду по епізодам. У нас, ну, мене мало пам'яті, і я, типу, можу засняти, але потім вона не смонтірується, бо мало пам'яті. І не знаю, що з цим робити. Всім до зустрічі. Всім пока. Чус! Пізбалд! Ну, кот, мабуть, сказав, чус. Ще я забула передати привіти Ніки Вареніки. Привіт! І Мілкі, ой, і Мелані Кет. Привіт! Це тоді чус. А це паски, які ми ще не доробили. Гарячі.